Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Не знаю, якщо ви зараз це дивитесь в Ютубі чи на телебаченні, значить, ви, напевно, дуже щаслива людина, у вас є світло. З іншого боку, якщо ви зараз це слухаєте на радіо, значить, повернулися ті благословенні для всіх радійників часи, коли нема світла і ніхто, крім радіо, не може вийти в ефір, друзі. І зараз саме такий момент, тому, ну, я, звісно, не буду кричати, що звучить торжественна музика, ну, щось в цьому відчутті знову є. Ну, це, звісно, я жартую, нічого смішного в цьому нема. Натомість ми сьогодні будемо не про електрику говорити, бо що я казати, якщо, ну, звісно, про електрику. Опять матюкатися з прізвищем Галущенка і Котін ми не будемо. Натомість, друзі, ми поговоримо про ще більш веселу галузь нашого чудового життя під назвою «Українська культура», яка останнім часом, ну, скажімо, переживає ще більш гірші часи, ніж вона переживала до цього. Я б сказав так. Чому і які саме, ми зараз будемо говорити з людиною, яка дуже добре в цьому розбирається. Передовсім, звичайно, будемо говорити про кіно, але не тільки про кіно. Тому що наша сьогоднішня гостя – це дуже відома українська діячка, ну, напевно, і в цілому культури, не тільки кіно, але кіно в першу чергу, тому що вона дуже відома кастинг-директорка величезної кількості дуже успішних картин, людина, яка знає всіх, людина, яку знають всі, людина, яка, до речі, є мамою одного з найбільш відомих і таких крутих азовців, які, слава Богу, давно вже вимінені з полону і знаходиться в Україні, продовжує службу. І все це пані Алла Самойленко. Вітаю вас, пані Алла. Вітаю, Богдане. Така преамбула. Ну, дякую. Яке життя, такий преамбула, сорян. Да. Дякую дуже, що ви доїхали сьогодні сюди, бо це теж я був в квесті, я прекрасно це розумію. Так. Ну, менше з тим. Все таке вкусне, що почати, я думаю. Давайте розпочнемо з Держкіно, тому що останнім часом ходять якісь нібито чутки, що нібито мадам Кудерчук, ставниця Андрія Єрмака, може піти у відставку, і навіть її може замінити. Наша з вами колега Галина Чеченіна про це писала. Пиленко знову, який, правда, він це не підтвердив. Що відбувається з Держкіно? Може, там якісь зміни пішли? Може, раптом щось хороше сталося? Ну, це так просто, типу, риторично. Ну, власне, нічого хорошого там не стається. На цьому можна закінчити програму. Всі процеси йдуть так, як вони планувалися людьми, які зараз при владі стоять. Тобто, не зважаючи на всі протести спільноти, не зважаючи на, ну, наприклад, гучну подію, коли був написаний лист, в якому більше 700 підписантів з числа найбільш прогресивної і залученої до міжнародної кіноіндустрії частини нашої спільноти, висловилися за те, щоб, ну, висловити недовіру Кудерчук, і в зв'язку з тим, що немає довіри і немає консолідації спільноти, скасувати той конкурс, який був оголошений, і гроші, які виділені були в бюджеті на цю всю процедуру, віддати на ЗСУ. Цей лист був проігнорований, і більше того, там були такі дуже цікаві історії, ну, наприклад, це чутки. Чутки, але ну, я бачила людей, які реально отримали повістки. Підписантам десь там в якихось таємних кабінетах погрожували повістками. От, і, власне кажучи, дехто з підписантів таки їх поотримував. Як це пов'язати з тим фактом, що вони підписали, чи це просто механізм, який на той момент був. Це було ще до прийняття закону про мобілізацію, але такі факти були. Ну, і, власне кажучи, конкурс іде. Конкурс дуже цікавий, тому що там дуже багато людей, які до того ніколи не знімали кіно, наприклад. Ну, і плоди їхніх трудів ми там можемо бачити на телебаченні. Часом це дуже дивні такі плоди, це специфічні. І люди інколи роблять такі скачки від, наприклад, якогось розважального жанру на телебаченні до супергероїчного епосу. І вони позиціонують себе як режисери. Залишимо такі голосні прізвища. Я не буду зараз ніяких імен називати. Просто сама тенденція така, що дуже багато в списку людей, які до того не мали ніколи ніякого стосунку до кіновиробництва. Кожен з нас режисер. Вони претендують, наприклад, на категорію авторського кіно. І це дуже цікаво, тому що авторське кіно – це взагалі, ну, такий підвид кіно, дуже важливий для нас, де, власне, і є можливість робити фільми, які потім голосно про себе заявляють на міжнародному ринку фестивального кіно. І це надзвичайно важливо, тому що це презентація України у цій сфері. І
Що ще цікавого можу сказати? Я знаю з кулуарних також чуток, що бали на конкурсі, ну, коли проходило оцінювання, були виставлені наперед, що конкурс вже відбувся фактично, що переможці вже там обрані. І дуже цікаво, що відсіяні були кілька проєктів, ну, які там, можливо, випадково були, можливо, люди не розібралися і там з опалу подалися, а зрештою їх відсіяли, чи вони самі проєкти забрали, як, наприклад, Ярослав Підгора-Гвіздовський. Да, він зник чогось із фінального списку. Я думаю, прізвище не сподобалось. Сказали, а чого ти повторяєш? Два прізвища, Баден-Баден, не годиться, уберіть. Ну, як вам версія, а? Можливо. Ну, це ж підход, але, експертний, правильно? Але там ситуація полягає в тому, що Ярослав Підгора-Гвіздовський, він діючий військовий службовець, і він кінокритик дуже відомий. Отож і... бо й воно. Саме тому. Так, і причому той проєкт, який він подавав, цілком, можливо, міг би мати якісь перспективи, в тому числі і фестивальні. Тим більше треба прибрати. Ну, вже нема. От, так що спостерігаю. Тобто, не дивлячись на всі процедури, які переживає зараз Держкіно, а одна з них, наприклад, це визнання ради, яка є при Держкіно, рада, яка, власне кажучи, і є тим органом, який розподіляє кошти, та, і виносить вердикт, пройшов, не пройшов, і що потім робити з цими фільмами, затверджує всі протоколи, всі якісь процедури. Оця рада визнана судом зараз нелегітимною. Красава. І залишилось тільки пройти останню інстанцію, це Верховний суд. І потім президент покладе з прибором на рішення Верховного суду. От побачимо. А? Дуже як цікаво. Це дуже цікаво, чим це завершиться. Але факт у тому, що вони себе поводять так, ніби вони знають наперед, що рада буде визнана легітимною Верховним судом. І конкурс все одно має відбутися, і результати вони затвердять. Коротше, поїзд їде. А воно всіх, лізе. А всіх, хто, скажімо так, із якимись змішаними почуттями за цим спостерігає, тому що, ну, насправді є якийсь розпач серед тої частини спільноти, яку я представляю, серед тих, хто протестує проти такої політики Держкіно, проти такого ставлення до частини спільноти. Тобто це такий ігнор, повний ігнор, повне нівелювання всього здобутого за ті роки, поки плідно працювала індустрія, і ця імітація реальності, яку вони собі придумали, тобто це спроба підмінити те, що реально існувало і що приносило якісь плоди, якоюсь іншою реальністю. От така от у нас зараз історія з Держкіно і з усіма проєктами. І я єдине, що можу сказати для заспокоєння, да, оскільки я це знаю з перших рук, для тих, хто буде переживати і заламувати руки, що фільми все одно знімаються, що наша точка зору все одно буде представлена, що є іноземні проєкти, які розказують про Україну, про її війну, також я маю на увазі ігрові, і ті, які мені відомі, я до них дотична частково. І також я знаю, що багато молодих перспективних режисерів, ну, як не багато, кілька молодих перспективних режисерів, вони будуть мати можливість реалізувати свої проєкти за кордоном, за допомогою тих фінансів, які збираються по всій Європі. Ну, це такий нормальний шлях, але він займе багато часу. Це така от проблема серйозна. Тому що ті, якщо вони зараз приймуть рішення довести цей конкурс до кінця, роздадуть гроші, то в них буде можливість реалізувати свої проекти вже дуже швидко. Натомість ті, які дійсно могли би якось змінити ландшафт українського кіно, вони будуть чекати своєї реалізації дуже довго. Окей, а от на що Держкіно хоче дати гроші? Про яке от кіно ми говоримо? Давайте так, от за вашими чутками, непідтвердженою інформацією, і от цими всіми які воками, які ми мали сказати. Угу. Ну, дивіться, проєкти ці описані, можна було ознайомитися, їх дуже багато. Насправді, чому гроші були виділені? Тому що в останній момент, перед внесенням цього законопроекту про бюджет в парламентську залу, там був зроблений один читерський прийом. Там була внесена така норма, що це гроші, які виділяються на документування воєнних злочинів.
І от саме оця малесенька поправочка, вона вирішила долю цього законопроекту, точніше цієї частини, ну, цього пункту в бюджеті, тому що протестували проти його внесення, проти виділення грошей на Держкіно в такому обсязі, і один раз прибрали цю, цей рядок з бюджету. Але потім його знову внесли і підтвердили його такою от мотивацією. Тобто це не документування воєнних злочинів. Але по факту це частина, яка не належить до царини мистецтва. Це юридичний акт, юридичний, як сказати, термін, та, який має певну якусь описову частину, як це робиться, для того, щоб ці документи мали легітимність, щоб вони могли якось впливати на судові рішення, які будуть там виноситися в процесі судових справ. Прав про злочини Росії в Україні. Але зараз конкурс проводиться з тим самим титром. Тобто там є, скажімо, задача, яка позначена як, ну, як тема для твору. Тобто одна із задач – документування злочинів. Та? І під цю тему вони підводять дуже багато проєктів. Там є велика кількість документальних проєктів, велика кількість серіалів, велика кількість повнометражних фільмів, як копродукційних, так і не копродукційних, внутрішньоукраїнських. І, чесно кажучи, ну, з огляду на те, що я прочитала, я думаю, що це буде дуже багато от того самого продукту, який ми вже бачимо. Я думаю, що ті уважні слухачі і глядачі, які слідкують за перебігом, наприклад, подій з моменту проведення мінкультівського конкурсу, який, який виділяв гроші на серіали, вже велика частина тих продуктів вийшла. І ознайомитися з їх естетичною і, скажімо, етичною якістю цілком можливо. Та? Можна передивитися ці фільми, зрозуміти приблизно, як творці собі уявляють, що таке війна, наша, як живе наше суспільство, якої там, ну, в першу чергу, як для мене, да, я про естетичну якість говорила би, і як вони роблять свою роботу, як режисери роблять свою роботу, як це грається, наскільки якісно написані сценарії. І це все, ну, в серіалах це просто неймовірно жахливої якості. Тобто, якщо говорити, що воно подібне до того, що ми знімали до вторгнення, то ні, це ще гірше, тому що там робилося все в попихах, дуже часто це адаптовані сценарії, де просто десь по фону вписується війна, або якщо це оригінальні, оригінально написані сценарії, та там є дуже багато невідповідностей. І, ну, уникаючи долі того проєкту злощасного «Юрик», вони зараз, ну, прописують ніби це ніде і не конкретизують ні там час якийсь, ні місце, але це не допомагає. Тобто якість цих проєктів, вона насправді, ну, жахлива. Так, люди під ними пишуть, ой, таке кіно, проплакала все, весь час. Ну, це зрозуміло, тому що для частини людей чутливої це все одно будуть тригери, все одно вони завантажуються у їхню власну пам'ять, та, і все одно вони там десь якось продукують якісь емоції, особливо, коли в кадрі діти, це обов'язково, незалежно від того, там, подобається тобі проєкт чи не подобається, ти можеш відчувати емпатію до дитини, тому що так влаштована природа, це наша інстинктивна поведінка. Але, зрештою, оці всі проекти, ну, скажімо так, якби була справжня експертиза, можна було би відсіяти, але оскільки мінкультівського конкурсу експертизи не було, точніше, вона була одна, і за принципом оце свої ми їм дамо, да, і вирішувала дві особи, Ткаченко і Кирющенко, то відповідно в цьому конкурсі, да, знаючи, от я достеменно знаю цю інформацію, що бали вже відомі, і перелік переможців цього конкурсу вже встановлений, то відповідно такого важливого етапу конкурсу, як експертне оцінювання, можемо вважати, що не було. Ну, і тим більше там цікава ситуація, тому що з експертних рад, там серед цих експертних рад насправді є кілька поважних людей з індустрії, яким я особисто, ну, довіряю. Да? Я могла би сказати, що я там знаю, що ця людина сама добросовісно напише відгуки, але там є кілька людей, ну, наприклад, режисери. Там Денис Тарасов, Костянтин Коновалов, які рівно в цей момент, Павло Тупік,
які рівно в цей момент знімали свої власні проекти. То про які оцінювання може йти мова? Як вони могли, працюючи на проєкті, який зазвичай це досить виснажливий етап життя будь-якого режисера, і в цей момент вони читають проєкти інших людей, а проєктів подається дуже багато. Це треба їх відчитати, поміркувати, написати рецензію, написати, чи відповідає він там поставлені задачі, конкурсу і так далі. Я не вірю, пробачте, я не вірю, що режисери, які в цей момент знімають проекти, вони можуть таким займатися. Ну, власне кажучи, в тих радах таких людей було досить багато. Не тільки ці три режисери. Тобто люди зайняті, в яких просто теоретично навіть не було би часу проводити оцінювання цих конкурсів. І для мене це одразу означає, що оцінки були виставлені, і ці експертні висновки цілком, можливо, писав хтось інший для них, а не вони самі. Якщо от піднятися, скажімо так, загальна оцінка, то що відбувається, вже багато разів говорили, що зараз, по суті, владу захопили в кіноіндустрії ставленників Офісу Президента, давайте речі своїми іменами називати. Це люди, які свого часу, які ненавидять авторське кіно, які вважають, що треба знімати скажене весілля вічне. Так. Це понятно, ми про це вже багато разів говорили, що вони вважають, що, типу, треба бидлу давати то, що воно хоче, а ви витатися своїм кіно, йдіть, ну, якщо коротко, і не вийожуєтесь, знаєте, вам 5 копійок, а будеш гавкати, і цього не получиш. Ну, якби логіка дуже проста, і вона таким чином і діє. У мене питання таке, наскільки, скажімо так, тобто нічого не міняється в цьому підході, абсолютно нічого не міняється, воно таке є. Ну, бо для мене, знаєте, стало показовим, що фільм, який отримав Оскара, українська держава в вигляді Кудерчук цьому участі не взяла. Ну, це дуже показово. Дуже показово, так. Я взагалі в шоці, тобто фільм документальний про події в Маріуполі, українська держава не вважає за потрібне фінансувати подібне кіно. Ну, поправлю вас. Там все-таки сама процедура виробництва цього фільму, вона не передбачала участі. Інша справа, що держава могла би там цілком включитися в якусь рекламну кампанію, просування цього фільму. Ну, хоча все це робила американська компанія, яка є, власне кажучи, головним виробником цього фільму. Так, а маємо іншу ситуацію, коли зараз велика кількість документальних проєктів, які представляють Україну на всіх світових фестивалях, де тільки можливо, вони вироблені у партнерстві, наприклад, Арте і ще кількох виробників. Це цією акцією, такою важливою для нашої культури, опікувався Український інститут. Вони дивним чином за допомогою, там, ну, я знаю, що це особисті зв'язки там Олі Безхмельніциної, голови нашої кіно академії, відомої продюсерки, яка давно займається документальним кіно, і це завдяки її особистим зв'язкам. Ця подія взагалі стала можливою. Тобто два великих канали, два великих виробники за допомогою прозорої процедури провели конкурс, вибрали кращі проекти, профінансували їх, і зараз ці проекти з дуже великим успіхом представляють Україну на всіх можливих форумах документального кіно. І це ті фільми, які доносять правду про війну в Україні, і вони мають дуже високий художній рівень. Отак. Держава в цьому участі не бере. Ну, це понятно, зачем? Щоб що? Я там не буду, ладно, прізвище, раз уж ми такий тон взяли, що ми не беремо сьогодні прізвище, думаю, мені теж розказали, як ці уроди мислять, вони кажуть, ну, от смотрите, русские знімають серіали, ну, російською, бо вони російською говорять, вони серіали знімають, так і ми повинні. А що ви, що це кіно? Хто його посмотрит? Ваши вот эти вот полу, не будем казать кто, на ваших фестивалях, на которые никто не ходит. А нам надо, чтобы народ смотрел. Чули ви таку логіку? Звичайно, я її опаную постійно. Я кажу, що ми просто не можемо тягатися з Росією за кількістю грошей, які в це вкидаються. Там це робиться системно і дуже багато років. Там є спеціальні процедури, регламенти, які дозволяють частину грошей перекидувати ще з інших сфер, якщо вони в цьому бачать сенс. Вони за час повномасштабного вторгнення та вони збільшили фінансування цього сектору приблизно вдвічі. Це фантастичні суми. Гітбригади, да? Це просто це мільярди доларів. І ми з цим тягатися не можемо ніяк. Ну, нам нема чого протиставити. Ну, скажімо так, ні за якістю, ні за кількістю. І все, що ми можемо, та, ну, скажімо так, насичувати внутрішній ринок, у нас і так є чим. І так достатньо вже великі виробництва, вже канали роблять проекти і незалежно від державного бюджету. Це тільки у нас канал «Дім» сидить на державному бюджеті, і вони собі бібліотеку формують. Тобто всі серіали, які випускаються за державний кошт, вони належать
роблять каналу «Дом». Та, і, власне кажучи, я знаю про те, що дуже багато каналів, особливо зараз, коли йде критика єдиного марафону, вони розглядають ці перспективи розлучення і подальшої роботи вже, і формування своїх власних якихось там програм, Боже мій, ефірів і все таке інше, і виробничі серіальні у них процеси також відбуваються. І вони зараз набирають обертів. Тобто це вже свідчить про те, що ринок досить стійкий, і він може потягнути своє власне виробництво, вони будуть пристосовуватися. Тобто бюджетування в цьому випадку, передача бюджетних грошей туди, це не є необхідністю. От. І зрештою канали зараз, от, наприклад, зараз оголошений сценарний такий, ну, як сказати, конкурс, не конкурс, пошук. Пошук людей, які хочуть писати, які або вміють це робити як початківці, або взагалі хочуть навчитися. І 4 дуже цікавих особистості, які вже доказали там свою першість у цій сфері, там, в тому числі, наприклад, Наталка Ворожбит, вони формують свої сценарні групи, які будуть працювати над якимись нової якості українськими серіалами. Ну, дуже цікаве починання, цим там завідує Анастасія Штейнгаус, донька пана Різнікова і Алли Різнікової, яка є продюсеркою компанії «Мамас Продакшн», яка належить фільм «ЮА». Ну, як, не належить до когорти, до сфери впливу фільм «ЮА». І, ну, власне кажучи, це теж дуже цікаве свідчення. Тобто вони шукають можливості. І отут, от в цьому випадку, та, на мій погляд, як можна було би розпорядитися цими грошима так, щоб вони приносили користь. Я завжди про це говорю і пишу, тільки несистемні відповіді, тільки неконвенційна відповідь може врятувати, тому що фінансувати культуру все одно необхідно. Потрібно зробити ревізію, потрібно визначати якісь пріоритетні напрямки, потрібно розуміти, що для нас презентація України назовні – це є стратегічний і надзвичайно важливий напрямок. Власне, ми нашу попередню частину закінчили на темі, яку пані Алла якраз розказувала, про дуже важливу функцію, яку зараз має культура під час війни, напевно, найважливішу – представляти назовні хоч якось нашу позицію, нашу візію. Прошу. Так, я на дуже такому простому побутовому прикладі можу привести цю думку знову. І, будучи раціонально мислячою людиною, я як хазяйка маю там оцінити свій бюджет і сказати, спочатку я купую оце, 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 а потім оте, оте, оте. І коли я дивлюся на те, як кошти, які даються на культуру, розподіляються в галузях, по галузі і розподіляються в конкретні об'єкти, я розумію, що це дуже нераціонально. Тому що гроші... Ну, от, наприклад, фінансувати серіали з державного бюджету – це абсолютно нераціонально. Тим більше, ну, я казала про це, канали вже ожили, вони перелаштовуються, вони свої фінансові економічні моделі перелаштовують на цей новий лад, так, вони розуміють уже, що без української мови ніяк, уже тільки російської мови вони знімати не будуть, і, ну, якось виходять на нові економічні моделі, так. А у випадку з грошима, які вони, скажімо так, аргументують роздачу тим, що це субвенція якась іноземна, що це партнерські кошти, які даються виключно там на цю галузь. Якщо це так, то це дійсно той шанс профінансувати ті напрямки, ті проекти, які можуть принести найбільший резонанс. Я кажу про ті проекти, які, от, наприклад, робилися Українським інститутом. Один з найвражаючих – це поїздка дитячого хору «Щедрик» у Сполучені Штати. Як він робився? Це був спонсорський проект. Це робив Український інститут, який на той момент, коли це відбувалося, не отримував від держави грошей. Вони існують виключно на якісь грантові гроші. Вони шукають гроші по всьому світу для того, щоб робити ці свої програми. Чому держава не виділяє навіть той рядок, який вона виписала? Там було виписано 60 мільйонів гривень на діяльність Українського інституту. Натомість їх пустили на самотек, вони існують
існували, як вони існували. Або, наприклад, абсолютно неймовірний і суперефективний у військових умовах Довженко-центр, який розвинув просто якусь феєричну діяльність з популяризації української культури не тільки в Україні, а у всьому світі. Вони недофінансовані, на них виділили от минулого року чи цього року. Скажіть, що вони хоч відступилися від того, що вони не відступились, до речі. Ще ніхто не знає, чим це все закінчиться, тому що вони не поспішають визнати Олену Гончарук керівником офіційно, контракт так і не підписаний, і до чого це може призвести, теж ніхто не знає. І про це якось дуже мало говорять і мало акцентують. Відбили. Ох, я б не казала би так. Я не знаю, чого очікувати від цієї влади, чесно кажучи. І от, ну, з огляду на те, що робить Довженко-центр, давати їм 4 мільйони гривень, при тому, що вони навіть заробляли, вони в ці жорсткі умови, да, вони примудряються якось ще заробляти гроші. Вони роблять якісь проекти, вони там знаходять можливості виробляти якісь продукти, які потім приносять якийсь прибуток, хай мінімальний, да? Але це орган, який не має заробляти. Це архів, це музей, це унікальна інституція, та, яка входить єдина в мережу подібних фільмофондів в усьому світі. І насправді всі такі фонди, вони фінансуються. У них немає там місії заробляти гроші. Це може бути додатковий бонус, але цей бонус спрямовується на розвиток інституції. А в нашому випадку те, що заробляє Довженко-центр, він частково повинен віддавати державі. І потім стояти з простягнутою рукою, чекати, що їм держава дасть гроші. І це дуже невеликі кошти порівняно з тим, які кошти витрачаються на виробництво серіалів, наприклад. Та? І от моя позиція така, я вважаю, зараз будуть там іронізувати ця телевізійна верхівка, будуть казати, що бач, яка кастинг-директорка з замашками міністра культури. Ні, не з замашками, я не збираюся ні в яку владу йти. Але, ну, як по мені, то це нормальні, раціональні дії будь-якої влади, яка би дбала саме про Україну, про її культуру. Але оскільки уявлення про культуру у публіки, яка зараз займає верхівки влади в нашій країні, вони дуже специфічні, то відповідно маємо таку картину. І ті проекти... Але, я хочу сказати, Ростислав Карандєєв, коли десь там вів якусь публічну дискусію, він, звичайно ж, сказав, що в Україні є Оскар. Вони пишаються цим фактом. Хоча ви дійсно вони праві. Вони його не запрошують. Він же ж без участі великого нашого кормчого, або як його там треба називати, хай світиться ім'я його. Да? Ну як там, я просто не знаю, пані, може ви як людина культури підскажете, як правильно треба казати, це якусь формулу. Мені здається, треба, Мінкульт, до речі, міг би вже і якось порядкувати це. Ну як так. Казати, там, да, світиться ім'я його, наприклад. Я, ну, якось формулу придумав. Хрінова шутка, правда, друзі? Ну, просто світла нема, то і не весело. А якщо серйозно, то просто, ну, дивіться, вони ж, наскільки я пам'ятаю, дуже не люблять Мстислава Чернова і всіх, тому що він же не свій. Не можу сказати. Без їх участі. Не можу сказати, але його на офіційні заходи якісь запрошували. І єдине, що, ну, це, весь наш кіносвіт був трошки вражений промовою Ростислава Карандєєва, коли він вручав йому якусь нагороду, і тим текстом, який він сказав. Насправді цей текст свідчив про те, що Ростислав Карандєєв дуже погано розуміє, що за людина перед ним, що яке значення має цей факт здобуття такої премії для України і все таке інше. Ні, це ми кажемо, друзі, просто якщо хтось не знає, як Ростислав Карандєєв, це взагалі те ВО, який у нас вже за рахунком цей ВО, міністра культури, тому що за нього ніхто не проголосує, навіть в Верховній Раді. А взагалі він у нас дуже давно в цьому Мінкульті стоїть. Клас, коли міністр культури, ну, людина, яка виконує обов'язки, не розуміє. Що таке Оскар? Ладно, все, давайте не будемо риторичні ці речі, бо я зараз матюкатися почну, і Нацрада опять буде нам попередження виносити. Я вам так не допоможу, хіл вам. Я от, знаєте, про що вас хотів, пані Олена, спитати? Ще дуже важливий момент. Чого я про Радянського сьогодні згадував? Тому що я нагадаю, що свого часу ми тут з Леною Чеченіною чи не перші сказали про те, що його збираються в Мінкульт відправити. Якщо от як вам вдалося зірвати там деякі моменти, коли... Коротше, от в мене дуже велике питання. Дивіться, по-перше, наскільки ця людина досі впливає на те, що відбувається в нашій країні? Тому що подейкують у нього дуже хороші стосунки з всім нинішнім керівництвом нашої держави. По-друге, враховуючи от всі ті історії з Лазніця і так далі, тобто взагалі
Хто представляє Україну? Чи є шанс, що українське кіно там буде представлено Нілазніця і так далі? Оце дуже важливе питання в контексті там Портніка, Латиніна і от цієї історії, коли ми, я чомусь знову і знову бачимо, як вилазять ці прізвища, яких в принципі тут вже не мало би бути. Вони все ще є. І величезна кількість здолбнів на них дивляться і вважають, що це якісь супервеликі авторитети для України. От дуже цікава ваша точка зору. Два питання таких великих комплексних. Я вообще мовчу до кінця ефіру тепер. Стосовно пана Роднянського, я тут повністю можу підтвердити. Це людина, яка справляє дуже великий вплив. Тіньовий міністр культури, так? Ну, навряд чи. Його, скоріше за це, не призначать. Скоріше за це, він сам не захоче. Ну, так. Бо супротив буде внутрішній дуже сильний. І воно йому, як розумній людині, скоріше за все, не потрібне. Угу. А в якості людини, яка впливає на прийняття рішень в області кіно, да, в області культури так, взагалі, так. Я думаю, що його ця позиція влаштовує. Він має дуже давні і дружні стосунки, ну, як мінімум, з Єрмаком. Ага. Він, звичайно ж, він людина, яка добре знає Коломойського, Міндіча, який довгий час там також працював, там, ну, я знаю, на 1+1, наприклад, у Міндіча виходив якийсь серіал, тобто він реально був продюсером цього серіалу, але ну, ця людина має такий більш кулуарний вплив і дуже потужний. Да? Ми знаємо, що він друг Єрмака, ми знаємо, що день народження Зеленського, один з днів народження святкувався у квартирі Міндіча, тобто то Міндіч – це така дуже впливова особистість у цій сфері. Та? І я не виключаю, що, скажімо, ну, і він також має велику дружбу із Роднянським. Ага. І я не сумніваюся, що багато речей, які відбуваються в кіно українському, вони відбуваються саме через те, що їх інспірує Роднянський. Що це його точка зору так, набуває таких дієвих форм та, у вигляді зневаги до кіноспільноти, яка дуже старається і насправді робить фантастичні речі з огляду на те, які були можливості, і з огляду на те, скільки пройшло часу. Але пан Роднянський, як ми знаємо, зневажає всю українську цю нашу спільноту, вважає, що нас не існує, що ми нічого не зробили. Так, ви знімали «Дев'яту роту»? Ні, не знімали. А що він там ще? Кадети знімали? Та багато чого він знімав. Ну, от ви знімали. Ну як мінімум, «Мою прекрасну няню». А Кирющенко, це ж режисер «Моєї прекрасної няні». Ну, звичайно ж, що вони не могли не мати дружніх стосунків із Роднянським. Ну, звичайно, що ну, ще й такий вплив. Це той, от, якого журналісти нещодавно спіймали на так. вулиці, і він, чесно кажучи, я такого давно не бачив. Тобто спочатку він робив вигляд, що це не він, потім він робив вигляд, що це не його те, що про його питають, а потім почав, що він там розказувати про російське ІПСО? Ну, він знущався просто, це зрозуміло. Він не хотів відповідати на жодні питання, і він просто знущався журналістки, яка хотіла чесно зробити свою роботу. Ну, то таке, залишимо. Просто ці всі впливи, вони є. Вони кулуарні, вони дуже цікаві, і я, наприклад, опосередковано маю уявлення про естетичні смаки і вподобання того ж самого пана Кирющенка, про його плани, які він теми хотів розвивати, в якому розрізі. І я так думаю, от, з огляду на той конкурс, який ми бачимо Держкіношем, воно там все є. Все є, на жаль. І ну, це дуже такі для нас малоприємні речі, тому що за своєю ментальною сутністю люди, які зараз цим займаються, впливають таким чином на мистецтво, вони радянські, вони російські радянські люди. І це нікуди не ділось, на жаль. І те, що вони це перетворюють, тобто вони борються із тим, що їм здається чужим, а те чуже, може, воно якраз і є, ну, вірніше, не так, я не буду такими категоріями зараз міркувати, але по факту воно так і є. Тобто те, що вони радянські люди, вони це довели, безліч інтерв'ю можна послухати, подивитися на світогляд, на уявлення там про мистецтво і так далі, тому подібне. Вони це активно ретранслюють, вони вважають за потрібне донести цю думку і плюнути черговий раз в ту кіноспільноту, яка, власне кажучи, їздить по фестивалях у світі, виконує оцю, значить, роль культурної дипломатії дуже активно. І вони от просто роблять вигляд, що нас не існує. Всі дружно роблять такий вигляд. Що ми тут скажемо? А стосовно того, хто нас буде представляти, ну, я вже почала про це говорити. Та фестивалі є фестивалі. Там все-таки, не дивлячись на якісь гроші,
бо ну є така, як сказати, теж чутка, та що, наприклад, Гай Річі свої останні три фільми він знімав за російські гроші. Ми знаємо, що деякі фестивалі вкладаються російські гроші, тобто гроші російські дуже присутні. Я досліджувала цю тему. Мені було дуже цікаво. Я зрозуміла, що дуже багато релокантів, які прийняті на заході, які мають копродукцію з якимись відомими європейськими лейблами виробничими. І насправді російське кіно, як ми бачимо, да, от, наприклад, Серебрєнніков з його Лімоновим, куди він запросив Бена Вішоу, відомого британського актора, та, який зараз був у Каннах, і про якого там багато говорять. Да, ми бачимо присутність росіян все одно і фестивальну, і прокатну, і тематичну, тому що навіть нормальні європейські продакшени, вони, скажімо так, можуть купитися на те, що їм хтось там багатенький через когось, наприклад, якась сербська компанія, принесе проєкту французьку компанію і скаже, дивіться, а ось тут така тема, давайте знімемо який-небудь фільм там за російською класикою. А є таке, це конкретний приклад. І вони скажуть, а давайте, і давайте ж ми запрошуємо туди російських акторів. І, наприклад, це будуть актори, які вважаються опозиційні, вони виїхали, да, як Чулпан Хаматова. І це все одно російська повістка, все одно вона буде доноситися. Над цим методично працюють. Я не сумніваюся, що з Росії вкладаються в дуже великі кошти. Що це підтримується штучно. І що люди, які цим займаються, вони мають абсолютно європейський фейс. Це люди із маскою, і вони використовують будь-яку лазійку, будь-яку там можливість, шпариночку просунути або повістку, або проекти, які їм вигідні. І той самий Серебрєнніков, він як тільки виїхав з Росії з початку вторгнення, він зняв вже три фільми. Три фільми. Скажіть, кому з українських режисерів так пощастило, та, наприклад, навіть не успішнішим нашим режисерам молодим, та, які прийняті світовою спільнотою, і вони на слуху. Ну, той самий Лукіч, він не зняв жодної картини з початку вторгнення. Ніхто з наших режисерів не мав такої можливості, тому що ми для них все ще не свої, все ще не свої. І ще й тому, що ми гроші не можемо занести. Ми не можемо взяти там з неміряну суму з бюджету і принести кудись у якесь виробниче середовище і сказати, а давайте ми знімемо ось це і оце. Там ті картини, які виходять на українську тематику, та от ті, про які я казала, відомі мені кілька проєктів. І я думаю, що вони будуть дуже гарно доносити всі наші реалії і гарно будуть говорити, але це не будуть українські картини. І дай Боже, якщо там просто будуть українські актори, тому що от я вам розкажу, наприклад, про картину, яка зараз в прокаті, що сталося. Та? Картина «Вторгнення», операція «Дунай», чи як там друга частина, я не пам'ятаю, робоча назва була Франтіша Крігель. Це про дуже відомого чехословацького діяча, який вступив у протиборство із совєтською владою. І через нього, власне кажучи, там ну, була цей протест. Тобто він був тою людиною, яка ініціювала протестні хвилі і підтримувала їх. І от про цей фільм, про цей момент якраз і знімали фільм спільно з Держкіно. Це був проєкт, підтриманий Держкіно, міноритарна копродукція. І зрештою, нам в 22-му році Держкіно не видало дозвіл на виїзд двох акторів, які мали один 57 років, а другий 59,5. Їм не дали виїзд. А це держкіношна продукція. І от уявіть, от як мені зараз, да, от я дізналася, що, наприклад, пан Нагін нещодавно у Хорватії знімав картину, та, це приватним коштом, це розважальна там картина, це комедія. Та, і туди, наприклад, чоловіків, які туди поїхали, випустили вільно. Але це приватна картина. І чому одним можна, а іншим не можна, навіть якщо це держкіношне виробництво. І такі проблеми у нас на кожному кроці. Не випускають режисерів поїхати представити свою картину на фестивалі. Не випускають акторів. Це дуже, дуже тяжкий і затяжний процес. Через Мінкульт ще можна, через Держкіно практично нереально.
Вони випускають тільки тих, кого їм треба. Ну, це ж продовження, в принципі, загальнодержавної політики, коли право виїзду за кордон – це, по суті, батіг, який використовує особисто віцепрезидент, навіть проти народних депутатів. Я вже не кажу про там яку-то челядь, там, от яка, що там, кіно знімає. Так. Слідуючий. До речі, от цікавий момент, з цього приводу хотів уточнити. Ще один момент, тобто в жодному разі не ставлю під сумнів необхідність мобілізації і необхідність всіх людей, щонайменше було би сходити в воєнкомат спочатку, з 24 лютого 22-го року. Але от я дійсно бачу, що пішли такі дуже серйозні процеси в дуже багатьох творчих колективах. От, напевно, найбільше на слуху Чернігівський театр, де просто, я так розумію, всіх чоловіків в одному моменту мобілізували. Я поняття не маю, чи гадки не маю, чи вони там ходили в воєнкомат, чи не ходили, який у них там статус був, не знаю, чесно. Я пам'ятаю, з іншого боку, пам'ятаєте, це хвиля хейту, коли реально там пересувні цирки намагалися забронювати. Мені дуже цікаво ваша точка зору, тим більше уж хто-хто, а ви як мама одного з найбільш відомих, повторюся, і нині діючих військовослужбовців, героїв оборони Маріуполя, точно маєте повне право про це говорити, і ніхто вам не може дорікнути з цього приводу. Тому що з цим? Тобто кого бронювати, як бронювати, що з цією політикою зараз відбувається? Це дуже складний момент. Мені, правда, нелегко говорити про це, тому що, з одного боку, так, мають стати на захист країни всі. Міля про це говорив, ну, тобто ще з моменту повернення, коли ми тут перебували трошки в ейфорії, та, а він, розібравшись, побувши там місяць після полону, він розібрався і він всіляко охолоджував оцей настрій наш. Ялта такий, за три дні, там, да, все спроби там робити якісь фільми з ними, з азовцями, там, брати інтерв'ю якісь, які йому не здавалися потрібними в той момент. Він всіляко підкреслював, що ми далеко не виграли війну, він зараз про це каже дуже активно і займається тим, чим він займається. Тобто він коли тут буває, тут причина, як правило, одна. Він приїжджає або там на інтерв'ю, щоб там зібрати гроші або підкреслити необхідність рекрутингу і так далі. Але я не можу говорити тут з точки зору, що прям всі мають це робити, тому що, на мій погляд, зараз українська культура переживає дивовижний ренесанс. Не дивлячись ні на що, український глядач, наприклад, повернувся в театр. Це і правда. Це фантастична подія. Театри забиті, я в шоці, коли я це дивлюся. Так, коли ми це могли ще чекати? От зараз така біда українців підштовхнула до того, щоб почати цікавитися власною культурою, історією, і це чудово. І позбавляти театри, наприклад, можливості робити вистави, тим більше, що зараз дуже багато актуальних текстів. Угу. Дійсно, почався такий ренесанс української культури, і, скажімо, забирати, ну, як зробили з Чернігівським театром, я підозрюю, що так, там квоту трошки перевищили на тих 50%. Театри мають квоту. Там вважається, що 50% мають бути заброньовані. Та? Але я ознайомилася з текстом, який був нещодавно викладений Суспільним, якраз описував ці процеси. І там кілька акторів говорили про це. І читати було боляче, тому що насправді процедури не дотримуються. Тому що добре, що деякі з керівників театрів, як Олександр Книга, керівник Херсонського театру, він примудрився вичепити там свого водія, якого стихійним способом намагалися мобілізувати, забравши просто з автобуса. Да? Він його вичепив, і все-таки цей водій зміг відвести їх на гастролі, повернутися, тільки потім піти в ЦЦК. Але самі методи, вони якісь, блін, ну, вони охолоджують дуже будь-які прояви там свідомості і патріотизму з боку людей. Вони лякають. Там актори, які давали це інтерв'ю, вони кажуть, і всі, що характерно, інкогніто, вони не назвалися, вони попросили прибрати їхні імена, що теж багато про що свідчить. І вони акцентують на цьому увагу, що насправді лякає невідомість, лякає таке ставлення, лякає, що тебе забирають, і тобі не дають можливості довести до ума там якісь свої справи. Та? Тобто є процедура, давайте її дотримуватись. У випадку з Чернігівським театром воно приблизно так і було. Їм прийшла рознарядка на театр, їхній керівник посадив своїх працівників у
транспорт, привіз їх в ТЦК, і там вони це організовано пройшли. Ну, їх не хапали на вулиці, принаймні, але одразу, практично одразу на наступний день їх мобілізували. Ну, да. Тобто немає можливості завершити свої справи. Зрозуміло, що там можуть бути якісь інтереси у військових, але ситуації, коли, наприклад, людину ось мобілізують, і ось вона через день стає морським піхотинцем, ніколи до того не мавши жодної практики зі зброєю і так далі, вони також є. Да. І от саме оці моменти, вони дуже сильно лякають. І я веду списки. У мене список акторів, які беруть участь у бойових діях. У мене список акторів, які загинули. Я відмічаю собі, коли актори демобілізуються. Я знаю про багатьох із них, що вони хочуть мобілізуватися назад, тому що всі розуміють, що війна далеко не закінчена. Але з огляду, ну, сказати, що актори прям такі інертні і що актори не пішли воювати, це неправда. Список величезний. І через мою позицію, да, через те, що я дуже легко комунікую з усією Україною, не тільки з київською акторською братією, у мене чітке є уявлення про те, де скільки хто відправив своїх акторів воювати, хтось мобілізувався сам, хтось був мобілізований там через стандартні процедури. Але я так розумію, що квота оця там на 50%, вона мало де буде дотримуватися, і, скоріше за все, театри наші зараз будуть потерпати від нестачі. Акторів, чоловіків. Акторів, і не тільки акторів, не тільки акторів. Ну, звісно, да. І робітників різноманітних, бо театри, ну, наприклад, театр Франка, це величезний колектив, це 600 людей. І кожен з них може бути дуже важливим. Да? А той же книга, наприклад, розказував, що у них на весь Херсон було 4 диригенти. Двоє з них померло, один виїхав і залишився один. І така ситуація може бути і з музикантами. І він розказує, що вони там ледве-ледве по всьому Херсону нашкребли там 8 музикантів. Але, на диво, вони продовжують робити свою справу. Вони ставлять вистави. І, до речі, я була на показі дивовижної вистави, надзвичайно проникливої, як могли зіграти тільки херсонці. Ну, точніше, херсонка. Та? Це моновистава, яку грала Таня Прасолова, за матеріалом, який написаний був ще до вторгнення Наталі Ворожбит. Дуже проникливий жіночий матеріал, так як його зіграла Таня. Неправильно я сказала, вона не Прасолова, Прозорова. І, ну, це дивовижна вистава. І вони примудряються ще возити свої вистави на гастролі, за що їм велика дяка. І вони продовжують працювати так само, як і харківські театри, попри заборону, попри те, що їх не фінансують. 4 місяці вони не отримують фінансування взагалі. Ну, і все це, звичайно, ну, це палки в колеса, тому що це насправді те, що людям зараз потрібно. Музика, театр, кіно. Дивіться, як люди в кіно пішли. Да, дивіться, як вони сходили на Довбуша. Дивіться, як вони сходили прекрасно на «Я побіда і Берлін». Да. Да, да. І зараз це такий акт супротиву, такий економічний акт супротиву. Купити книжку українську, сходити в театр. А ви ж бачите, які збирає суми на благодійних показах, наприклад, та сама «Конотопська відьма» Франковського театру, да, Франківську, да. Пробачте. Ну, от, власне, підсумовуючи цей ефір, можна сказати, що в тому та є проблема, що, як завжди, ми впираємося в те, що відсутнє, в принципі, будь-яке нормальне державне управління сферою. Ну, так. Тобто люди, які керують цією сферою, вони просто не уявляють, що вони роблять, як вони роблять. Все робиться в ручному режимі, якими-то мутними ублюдками, дуже часто, яких просто треба до цієї професії не підпускати. І так же ж в усьому. Ну, так, так, це головна проблема наша. Це, от, власне, є, вибачте, стиль управління нинішньої нашої чудової влади в усіх сферах, друзі. А це сьогодні ми говорили про культуру. Друзі. Ну, якщо у когось сумніви є, то, будь ласка. Пані Алла Самойленко, відомий дуже український кастинг-директор, величезної кількості різноманітних картин, вам це дуже красиво обмалювала, якщо у когось були ще сумніви. Дякую вам дуже за розмову, побачимось, почуємось.